Продовжуємо нашу гуманітарну роботу, допомагаємо армії, Збройним силам. Сьогодні завдяки допомоги з фонду Сергія Притули забезпечуємо чергову військову частину всім необхідним. Це спальники, намети, каремати, плащі, снаряга, яка може бути. Тим часом покажу вам, до чого призводить миротворча спецоперація Росії, які руйнування зазнає зараз Київ. Наше рідне місто, як виглядають зараз житлові квартали, в яких немає жодної з військової інфраструктури, фасади будинків, в якому вони стані зараз. Ось так ми зараз з вами катаємо Києвом, ось так це наразі виглядає. Тим не менш, робимо свою справу, з вашою допомогою разом переможемо. Київ Defenders.